Картину малюють навпроти парку «Спортивний». Обрали місце, де вона буде у всіх на виду. Взагалі в цьому районі виглядає добре, а на інших вулицях навряд чи. Тому що тут біля річки пейзаж правильний. Так красиво. Художники працюють другий день. Усього 5 підлітків. Зосереджено працює пензлем 17-річна Марія Гребінник. Говорить, ця картина – одна з найскладніших серед тих, що планують створити. З японського автора ми залишили елементи хвилі. І кольори використовуються червоний, синій, замішана слонова кістка разом з голубим. Все по мінімалізму, але от на фоні можна помітити градієнт з красного до білого, який ми замішували поступово з білим. Я почувся доволі таки красивий. 20-річний Данила Захаров товаришує з командою художників. Вирішив допомогти реалізувати проект. Виділяє кошти на матеріали. Одна така робота обходиться спонсору в 1000 гривень. Проект цікавий тим, що хлопці зробили індивідуальні ескізи для кожної роботи з робіт відомих художників. Таким чином вони прикрашають стіни міста та знайомлять громадськість з цікавими роботами. Ініціативу художників підтримав директор Миколаївського яхт-клубу Ігор Чеботарьов. Дозволив розмалювати одну зі стін на території. Ми дійшли до єдиної думки, що це яхт-клуб, якому 132 роки, а яхт-клуб повинен асоціюватися або з яхтами, або з морем, або з дітьми, або зі спортом. Тому зупинилися на цій картині відомого японського художника про море. Ініціатор проєкту Олексій Матюшенко каже, малювання дає можливість самовираження. Перш за все, якщо насправді ми робимо це для себе, адже це дуже кльово, коли ти з друзяками стоїш та зайнятий якимось дуже крутою справою, яка захоплює. Та, звісно, для громадськості, адже це в першу чергу облагороджування вулиць та міста та має якусь просвітницьку діяльність. Наступна робота, яку планують створити художники – автопортрет Ван Гога. З датою поки що не визначилися. Світлана Кльосова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.